Красиві, тендітні і зовсім невибагливі – узамбарські фіалки виявили в Африці більше сотні років тому. В Україні ці незвичайні квіти також завоювали неабияку популярність. Я займаюся років там 8 вже фіалкою. Сортів в мене десь приблизно до 500 вже дотягує. Любити. Люблю їх, доглядаю, мені вони дуже подобаються, вони лікують, напевно, що. Незвичайну красу фіалок можна побачити і в обласному центрі. Хмельницький літературний музей запрошує містян на виставку цих тендітних рослин. Пані Олена сама колекціонер, тому виставку таку пропустити не могла. Жартує, на фіалкову хворобу захворіла 10 років тому, а вилікуватися не може й дотепер. Це таке хобі, що від нього вже тяжко відступити, коли вже почав займатися. От прийшла, мало в мене ніби, 500 сортів своїх маю, але прийшла, вже добрала добрач сьогодні теж. Хоча й фіалка досить тендітна рослина, проте зовсім невибаглива. Секретами догляду діляться колекціонери. Вони важко доглядати, вони невибагливі. Основне – підливати потрошки, не заливати, тому що вони не люблять багато води, багато вологи. От не ставити на пряме сонячне проміння, потрошки підживлювати, вчасно підливати, пересаджувати. І завжди будуть радувати вас. Кажуть, що фіалка володіє своєрідною магічністю, а її цілющі властивості не лише милують око, а й заспокоюють душу. Коли в домі є фіалочка, то дуже вона створює такий затишок, і в такому домі завжди дуже чудові відносини між членами сім'ї. Завжди гарна, приємна, радісна атмосфера. Якщо у вас на підвіконні немає ні однієї фіалки, то обов'язково придбайте. І ця незвичайна рослина вас підкорить не тільки своїм тривалим цвітінням, але й своєю неповторністю і навіть певною жіночністю.